Все, всем привет, короче, це як що шо, я синій чел. От. Мать. Ой. Так. Ой. Мать. Куда, мать? Все, ебать, спиздил камеру. Ты шо, нос? Нихуя. Камера за 100 гривен! Поверни, ебать, камеру! О! Ебать! Камера моя! Алло. Боже, какая кончена. Моё, а всё. Мать, трай не бить. А чё ты до меня втолкнул? Блин! Взорвалось всё Короче, нахер. иметь это выживание, иметь в школе, иметь не фейк. Да, короче, сендер иметь не фейк. Да, не фейк. Всё, не фейк. Да. Еще и мать, да. Нахер камера. Все отлично. Иди и мать на нашу базу. You're pushing it, Gordon. О, мага. Yes. Мать, я хаваю пачку. Okay. Кстати, цецей, как я, Наташа, мать. Она сегодня не мать не у нас, то и... И ты ебать в кабинете, да ебать? Я в кабинете, ебать. В каком? Ну, в нашей базе. Нема тебя тут, ебать. А. Алло, ебать. И хера себе Джереми. Ебать, ты маньяк. О боже. Ебать, ты был целый. А ну ебать, стань социальным сетизоном, я тебе тоже так подкорчу пеку. О боже. Инсульт, ебать. Почекай, я тут спанпоинт сделаю. И фейк. Опа. Ой. А ну почекай. Ебать ты псих. Вот это. Выживание психов, ебать. А где камера? Так я не А что, я не бачу. А я не бачу. А что за херня? У мене графа на максимум майже. На все на хайк. Але в мене таке просто лице діда, знаєш, типу імать просто. Імать, зроби себе спасіті за нам іменно. Імать, я п'яний. Це як накурений. Обкурений чел. Ой, я буду оцим дідом. А де, собственно, мать слендер? Чекай. Є, мать, а що в мене з лицем, о боже? Всім, мать, а на яку в мене біль стоїть? Ти говорив, ти говорив, так. От зараз я говорю чи ні? Ні. А от зараз я говорю? Да. І, мать, а в мене лице рухається? Да. О боже. Ого, який мужик серйозний. Ой. Ебать, стох. О боже, що тебе з ноздрями, ебать, чорне дели. Ебать. Ебать, я похожа на ротвейлера, ебать, я скоро достать соседа, рил. И фейк. В натуре. В натуре схожий. О боже. А ты там хор, ебать. Ну знаешь, такие пароход, такие, ебать. Ой. Ебать, носа. О боже. Нет, це на пуне.
Никакого А такого где, лидера собственно, зайка. и мать Слендер? Я щось не зрос. Що це було? Жирень мать записку. Зара. Ну я думаю норм, Фася. Жире записку. Все, три коллектора. Снимай тебе низ, снимать огромный. Все, имейте, полная готовность. Топ. А, оно уже разбито, не пахнет, не пахнет. Просто стогни, ведь, без роста. Мать, что это такое? Мать, чеками и поле. Пиджаку. Бля. Горящий. Чекай, такого ж кольору, як і. Ну майже такого ж самого. Мать, фотосессия. Давай послухаем. Чё иметь? О боже. Ничего иметь, ни хера не чую. Я чую музыку. А я ни хера не чую. Вот всё кончено ему. А где? Иди сюда, кстати. Иди сюда. Я тебе покажу фуни. Да. Воно мене лякає. Пішов. Слухай. Знайома мелодія. О, боже, їмай. Та чо? Російська крінжа. Та ні, це норм. Пішли гулять, може, і не? Та непогана ідея. Подожди, надо, щоб ви виглядали, мать, не так у розку. О, все, давай. Я більше от такий бачу, щоб він знав, хто, мать, тут бачив на районі. Пішли. Ну ладно. І мать, один ФПС, пофіг. Ну и чё ими? Да ебать Слендер. Не знаю, ведь сховався. Пиши мой туалет. Эй, тут туалет. Весь. А нахера нам сюда? Ебать две реки за нами за окном шторм. Да, ясно. Чё баррикадируем, не знаю. Внимать, Сти, я знаю, видите, не так, выдавай. Выдавай эту дресню. Отак. Отак барикадується. Бач. Ой. Можна взірвати. Хто б сумнівався. Я знаю, що робити. Петрі. Ой, їма. Туда ТНТ закинул? Е-мать, выбух! Ты сдох? Ого, ты живый. Бачу, какие мои черная дыра. Все, потопало. Прикольно, а що тут було? Мать, його немає, мені здається, що я його бачу. Тут я заплій нахер, давай. А, це я тут, ай, мать.
funii și să-i mai. Da. Elfu! Mai nu ai să hoi. Ahoi, măi. O să trin și o vetrare aia. Ohoa. Ohoa. За дикий имей. А где имей Слендер? Аллу имей. Но це фуни. Может его не заспав? Все, звуки начались. Да не, спавнят. Скоро, що якось не заспавнився. Ще й май туалет посереш. А, це ж я тут снімав heavy doing shit, кстати. Можеш вийти, просто мені якось неприємно серити, коли. Та ні, я тут, я буду збоку серити. Теж хочу. Та ні, ну блін. Ну, блін. Да, ну. Он, зачиняй двері, будь ласка, да. О, зараз. Ой, за звуки, блін. Почекай трішки паузи. Май тут звуки, пусти до себе. Пусти до себе! О, підсрався нахер! Я тільки почав! Підсрався нахер, я закричав! Мені вікно йма дітка. Ой, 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 страшно. Ой, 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 ой. Він вікті появився прямо передо мною, їмать, я так обісрався. А чо ти мене знімаєш? Що? Він опять тут був, їмать. Сумі, я нічого. У мене камера почалася шататися, їмать. Що на базу, чуєш? Зараз я до слуху. О боже, їмать. А що це співає? Все. Все, я досрав. Та він нуб, він дав. Та я обісрався в натурі, йми. Я пішли до бази, мені страшно. Давай, отак. Чё не обесрал, ебать, уголь! Я так обесрался! О боже! Прикольно! О боже! О боже! О боже! О боже. Ну ты такий низ здоровенный. Ой, бля. Ймань, куда? Це наші камери, ймань, поставлю назад. Я то зробив, ймань. Ой. Я секрет рум упав. Ні, секрет рум, ймань. Знімати один FPS. Що є? Ой. А де?
Зараз я тут освітлення вроблю. У мене зараз комп і мать згорить нахер. І мать говно є, мені страшно виходить, дивіться. Пішли, карлику, пішли в столовку і мать похавали. Може записки візьмеш? І я взяв і мать, може ти візьмеш? Так я взяв 3. І я взяв 4, а ще. Тільки що чи до цього? Тебе вже вбили, алло. Що я мать? Пішли. Скільки взяв? 4. Дай мені одну. Тепер 4, сорі. А, в мене одна. А ну дай, мені теж треба. Давай, май. Ой. В смысле 9 з 8. О, боже. Що ти, мать, угарай? Ого, що це за геній тут сидів? 9 з 8. Мене вухо заболіло. А, у мене вухо болить. І мать, що проход бекнувся, мать, ой. Ні, на сюди не йде. А, сталося. Ще в столовку, мать. Ой, мать, не зрос. Мать, я так угарав, я 9 з 8. І ти такий, ти так сказав. Що, 9 з 8, мать? Тебе ж зараз Слендер трахне, мать. Ого, була б непогано. Що зробилося, мать? О, що за музика? Ой, ну нахер. Ну, музичка. Чуєш? Да. Зверху. Музика. Най, столовка, ймать, тут шо, ймать, 3ХБ проходив, чи шо? За ніхера немає. Ой, ймать, дивися, сода, ймать. Ой. Останню нашу соду ти, ймать. Дивися, сода, ймать. Балікадіруєшся? Ні, я просто скидую всі речі звідси. Я чув його звуки, ста. Він десь тут. Він тут. Він там. Ран. Ран. Куда ран. Їмать? А куда? Все. Де я їмать? Їмать, біжим! Я чую його. Їмать, той самий святий туалет. Той сам. О, навіть тут я посрав. Бачиш зверху? Ой. Бачу, оту. О боже. Май сюди притихуй, ти понос, май. Він десь справа. Ну нахер, пусти мене, їбать. Пусти мене, його. Поліз. Хто это? Не мать, в натурі хто це? А що тут на шкаф робить? Ой, а що за звуки? І мать дві вікна, і мать, о боже. О боже. Я знаю, куди. Іди за мною. І мать темно. Він тут йому. Що, я нахер відсі не вийду ніколи в житті. Я в башмачі її, мать. Та ти поняв. Башмач. Башмача. Хм.
Блять. Bionic has been a jak. Шо ебать зробилось? А як? Все, мать, the evil has been stopped, все, немає, мать. А, ну то все, мать, прощаємося. Все, диви, я не знаю. Короче, це я. А що це? Я, а не, це я не знаю. Все, всім це пока, мать. Це всім чуєш? Пока, не фейк, я знаю. Да, да, поставь, поставь в кріпіону, мать. Чув? Всім пока. Поставь кріпіону, мать. Ты дал? На все, ты уже закинчил? Не. А, поставь крепёную дворю. Какую? Ну, звичайную крепёную. А ты, мать, некс ботса, блин. А. Мать, а в тебе нема крепёную ноги, че шо? Не. Да, я покажу. Оце, ебать, эрор, ебать. В смысле эрор? И мать, а что ты скачивал, ебать? А как он называется, то что ты... Обунга вачес, ебать. Так не, треба так, цей... Так оно так и самое, ебать. Не, неправда, там музыка. И шо, ебать? А цей кричит? Ну и... А там музыка странная. Всем пока, видео говно, ебать.